всі жінки мають рівні права. Такий оригінал макет друкованої реклами представила на фестивалі Анна Джумак. Дівчина розповіла, це її дебютна робота. Підготовча робота була дуже цікавою. Майстер-класи, воркшопи, екскурсія на підприємствах. Це все дає можливість розвиватися професійно, спробувати себе в різних ролях. А от Анастасія Третяк уже досвідчений рекламіст. Її робота у номінації «Відеореклама» була відзначена срібною нагородою. В своєму соціальному ролику Настя спробувала передати настрій підлітків та їхню поведінку в стресових ситуаціях. Головне ідея моєго відеоролика – це те, що для друзів, настоящих друзів, не важливо буде, що ти робиш, а чого не робиш. Вони приймуть тебе таким, яким ти є, тобі не потрібно буде підстраюватися під них. На студентський фестиваль соціальної реклами представили 33 творчі роботи. Студенти в своїх роботах висвітлили нагальні проблеми, які стосуються і безпеки життєдіяльності, і охорони навколишнього середовища, і охорони тварин. Дуже багато було піднято тем, які молодь на сьогоднішній момент вважають актуальними для себе. Спеціальні призи для молодих рекламістів підготував Інститут розвитку міста. Ірко Доненко, Вадим Діденко. Цей день.